розвертаєш ти до мене. Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці, мосту кане. Чого ти підтримуєш? Я хочу до квартиру, я хочу.
учасник. Прошу, дружба, ти так не знати. Образ. Прошу, запрошую всіх на національний майданчик, тому що молодята зараз для вас має ще один сюрприз. Молодята, будьте собі дома. Thank you.
твій.